хто раніше об'єднався, більше й досвіду набрався. Фактично до такого висновку дійшли фінансисти Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування. Найвищі доходи в утворених ще 2015 року ОТГ і в тих, де кількість жителів понад 5 тисяч. Найменші в нас Колебаївська, Китайгородська і Росошанська. Але Росошанська, при тому, при всьому, що вона має майже 5 тисяч, без кількох десятків людей, так, вона має дуже потужні власні надходження, місцеві податки, збори, так, і значний ПДФО. І тому вона в результаті на одного мешканця, оскільки в неї великий, так, бюджет, а мешканців, на які він ділиться, мало, вона має найвищу цифру доходів на одного жителя своєї громади – 6661 гривень. Найменший дохід за 2017-й отримала Китайгородська ОТГ – трохи більше за 1100 гривень. Тут, до речі, і заробітні плати місцевих чиновників одні з найнижчих – понад 8700 гривень середньомісячне нарахування. Порахували витрати на одного чиновника апарату управління для кожної громади окремо в середньому в місяць. І з'ясували, що найменше витрачає Судилківська громада – це 8100 гривень, ну там з копійками трошки більше. І найбільше це в нас Гуменці – 18 тисяч, Гвардійськ, наприклад, 15 тисяч. На це, кажуть, є причини. Часто-густо невелика громада змушена утримувати великий штат, тому що вона повинна забезпечити виконання певних функцій. Від архітектури до землі, і неважно, чи в цій громаді проживає 5 тисяч жителів, чи 50, все одно функцій, набір функцій однаковий. З іншого боку, можна говорити про те, що певні громади, маючи великий штат, платять невисоку зарплату, і навпаки, маючи невеликий штат, платять більшу зарплату. І тут, мабуть, що питання досить риторичне. Що краще, мати 10 чоловік, яким платити по 5 тисяч, чи 5 чоловік, яким платити по 10? Та не в чиновниках виявляється проблема. Найгірша ситуація в освітній сфері. Вона подекуди забирає левячу частку бюджету громади. Є й такі, де один учень обходиться в 40 тисяч гривень на рік. Вона не тільки забирає освітню субвенцію, яку їй призначила напряму держава, вона ж забирає значну частину власних надходжень. На соціальні програми, на безпеку їм залишаються, ну, мізер, залишається 1,5-2-3%, 6%, як в кого від власних своїх надходжень. І половина, можливо, де в когось більша половина, в когось чуть менша, витрачається на освіту. Наталка Бохаменко, Роман Судаков, новини, телеканал «Ексклюзив».